У Житомирі відбувся допрем'єрний показ фільму «Східняк». Богдан Бенюк у головній ролі, сценарист та режисер фільму Енді Іва. Фільм заснований на реальних історіях життя в АТО. Road Movie – це фільм про чоловіка з позивним «Борода». Він невгамовний оптиміст і здатен вирішити будь-яке питання. Ось і цього разу він перший, коли треба відправитись у штаб, щоб вибити необхідне для забезпечення свого підрозділу. У напарники Борода бере з собою молодого новачка, якого кличуть режисер. Разом їм доведеться їхати крізь блокпости, прифронтові міста і села, зустрічатись із військовими і цивільними, потрапляти у різні халепи, кумедні та не дуже. Що цей фільм мав не таку назву. В задумці і в тому, як він на початку писався Андрієм Іванюком, цей фільм називався «Рокада». Таке іноземне слово, яке значить дорогу вздовж лінії фронту. Ця дорога робить випробувальний момент для двох бійців, в даному випадку Анатолія Максимюка і Богдана Бенюка, які, граючи тих персонажів, показують, що стається з воїнами протягом одного дня, які переживання вони проживають, в які ситуації вони попадають тільки в одному дні. А коли ти там проводиш рік, коли ти там проводиш більше часу, а коли ти там воюєш по 5 років, то ви розумієте, це вже стає якоюсь такою, якоюсь неймовірною, сильною справою, не тільки чоловічою, а виявляється ще й жіночою. Тобто війна, вона втрачає абсолютно чоловіче начало і перетворюється в жіночу і чоловічу якраз оборону. Сценарист та режисер фільму Андрій Іванюк, він же Енді Іва, учасник бойових дій на сході нашої держави, називає фільм своєю реабілітацією. І в один прекрасний момент я раз і почав писати цей сценарій, і він в мене дуже швидко написався. Тому що, наскільки я зрозумів, до певної міри це була моя реабілітація. Ось те, що зараз великою проблемою є на сьогоднішній день, тому що з хлопцями потрібно з ветеранами працювати, говорити. Ось оце була своєрідною реабілітацією. Тобто, в один момент я раз воно вихлюпнулось і народився так цей сценарій. Богдан Бенюк впевнений, житомирянам фільм близький, оскільки саме в нашій області дислокується багато військових частин. Вам це кіно буде найближче, і мабуть, потім, коли будуть приходити ті, хто безпосередньо брав участь у війні і бере по сьогоднішній день, то в нього, мабуть, будуть ті речі, які пов'язані з найважливішим, з трепетом. Бо ми переживаємо зараз той час, де забуваємо про воїнів, тих, хто нас захищає, ми забуваємо про війну, ми втомлюємося ніби від тих проблем, які в нас є. Насправді це треба пам'ятати, бо розуміти, що та людина, яка пішла і стоїть на захисті, це той, який обороняє в першу чергу твоє життя сьогодні. Не десь там майбутньому завтра, а сьогодні, власне, сьогодні. Мене серце защемило, коли знімали ці хлопці, які воювали, що це не награда, це реальні всі факти, як воно все було. І просто від щирого серця хочу подякувати всіх. Слава Україні! Дякую! Казавши Вінстон Черчилль колись, коли йому сказали уріж видатки на культуру, а він каже, а за що ми тоді воюємо? Так і тут, наша культура, це і є наша ідентичність, те, що ми є, і чим ми відрізняємося від інших народів, і взагалі сенс нашого існування – це культура. Тому українське кіно, особливо таке кіно, яке найважливішої зараз теми стосується, теми війни, тому що яка вже нібито, знаєте, почала забуватися, відсуватись на задній план, надзвичайно важливо, щоб люди все-таки усвідомлювали, що зараз ті хлопці, які там на сході, вони наше мирне життя тут забезпечують. Цей ваш квиточок маленький – це буде маленький внесок на розвиток українського кіно, на розвиток української культури. Чим більше глядачів прийде до зали, тим більше буде зніматися нового, кращого, хорошого кіно. Усі охочі зможуть переглянути фільм «Східняк» в кінотеатрах України вже з 20 серпня. Валентина Дорож, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.